А от чи спрацює така ініціатива та якими можуть бути наслідки для бізнесу? Давайте поставимо ці питання Тетяні Остріковій, народному депутату, що працює в парламентському комітеті з питань саме податкової та митної політики. Добрий вечір, пані Тетяно, дякую, що завітали. Добрий вечір. Як ви оцінюєте ідею з підвищенням єдиного соціального внеску? Це позитив чи негатив? І чи підтримує, головне питання, це Верховна Рада ще? Це чергові фіскальні фантазії уряду. Просто уряд починає вишукувати якісь способи, як заткнути дірки в бюджеті пенсійного фонду. І фактично оподатковує не там, де сьогодні є фіскальні втрати бюджету, наприклад, офшори, наприклад, митниця, а оподатковує тих додатково, хто і так сплачує офіційні, легальні, високі зарплати. Адже ці нововведення, вони пропонуються в першу чергу для тих, хто має зарплату від 62 тисяч гривень. Ще, тобто, збільшити оподаткування. Більше того, ті, хто мають зарплату від 104 тисяч гривень, також на сьогодні там не сплачується ЄСВ більше певного порога. Уряд пропонує сплачувати. Тобто ті, хто сьогодні вивели зарплати з тіні і сплачують такі високі офіційні зарплати, вони, уряд пропонує, щоб ці люди заплатили ще більше. Друга річ – це ФОПи, це суб'єкти підприємницької діяльності фізичні особи. Якщо раптом хтось від ще попередніх урядових ініціатив не закрив свій ФОП і цей період не сплачував ЄСВ, бо не вів діяльності, то уряд пропонує з ними поступати так, як з неплатниками аліментів. Зокрема, забороняти їм виїзд за кордон, забороняти їм право керування транспортними засобами і так далі. Тобто ще в нас ФОПів можуть чекати отакі неприємні несподівки. Так, навскидку, скільки таких людей може у нас постраждати від таких дій? Ну, власників ФОПів. Ви знаєте, я переконана, що в уряді ніхто не рахував цих людей, а просто їм потрібна була сума 10 мільярдів гривень. Це саме та сума, яку озвучив міністр соціальної політики. Тобто, коли в нас мінімум 75 мільярдів на митниці пролітає повз державний бюджет України, це просто дані порівняння того, що вийшло з Євросоюзу товарів, і те, що заїхало в Україну. Мінімум 75 мільярдів – це те податки не сплачені і митні платежі не сплачені до бюджету. Коли в нас втрати від офшорів 65 мільярдів гривень щороку, коли в нас Національний банк говорить, що виводиться в низькоподатковій юрисдикції офшорні 10-11 мільярдів доларів щороку, у нас уряд збирається оподатковувати додатково ФОПів і оподатковувати додатково Тетяна, тих, хто і так платить білі зарплати. Ну і коротко скажіть, пройде, на вашу думку, через Верховну Раду це голосування чи ні? Дам такий інсайт. Наскільки мені відомо, то через величезну таку хвилю негативу, яка здійнялася в суспільстві, начебто уряд відмовився від цих ініціатив. Ну, не дай Боже, вони їх внесуть. Тетяна, ну, такі ініціативи зрозуміло. Мають іти в смітник. Ну, з іншої сторони, все ж таки тінь існує. І вона велика, за різними оцінками експертів, від 30% до 50%. Ці ж гроші все ж таки якось в бюджет треба повернути, чи ні? Абсолютно вірно. За оцінками МЕРТ, Міністерства економічного розвитку і торгівлі, тіньова економіка в нас складає там мінімум 33 чи там 45, вони дають різні оцінки. Це колосальні гроші для бюджету. Колосально, але давайте подивимось, що нам уряд пропонує в даному контексті з цим ЄСВ. Оподатковувати додатково тих, хто і так платить високі білі зарплати. Це ви вже сказали, що робити, щоб вивести? Ну, цивілізовані методи. У вас був якісь попередній сюжет про голів Державної фіскальної служби, що вони чомусь всі викошуються певною бацилою і потім тікають з України. Абсолютно. Чому? Тому що ця посада має дуже багато повноважень. Там і податки, там і обіг підакцизних товарів, там і податкова міліція, там і митниця. А митниця в нас в цьому бюджеті генерує 370 з лишнім мільярдів доходів державного бюджету. І при тому, що в нас є величезні фіскальні втрати від схем на митниці, на жаль, уряд виявився неспроможним подолати корупцію і схеми на митниці. Тому що як тільки прем'єр-міністр почав свій шалений наступ на контрабанду і залучив туди поліцію, а раніше це була вотчина виключно Служби безпеки, то Служба безпеки моментально нанесла зворотній удар по очільнику ДФС, який, власне, є у вертикалі тобто прем'єр-міністра України. Це якась у нас гра престолів. Так от, щоб цього не було, треба ці підрозділи розділити, щоб окремо була в нас митна адміністрація, щоб окремо була податкова служба, податкову міліцію взагалі ліквідувати. І призначати на ці посади не політичних ставленників, а експертів і професіоналів, які точно знають, як адмініструвати податки і як наші з вами гроші, щоб вони працювали на користь Тетяна, людей. Тетяна, далі складне питання, на яке на вас чекає вже наступного тижня. У четвер планується розгляд бюджету у другому читанні.
Ну, ваш прогноз, чи буде легким це голосування, це читання, а потім голосування. Так що вдасться змінити у цьому бюджеті, поки уряд наполягає, щоб депутати просто підняли руки за той законопроект, на якому наполягає МВФ? Так буде? Ви знаєте, я вас здивую. Ще від учорашнього дня, коли уряд затвердив проект бюджету, ніхто його не бачив із депутатів. Більше того, він досі не внесений в парламент. Начебто доопрацьовується Міністерством фінансів. Тому в мене питання до уряду. Невже вони думають, що депутати здатні опрацювати величезний документ, фактично фінансову конституцію держави на 19-й рік, рік подвійних виборів, за один день? Але те, що голосування точно буде в четвер, це достовірна інформація, тому що перед цим ми маємо проголосувати зміни в податковий кодекс, так би мовити, знову ж таки покрити оці фіскальні діри бюджету якимось чином. Уряд там пропонує і посилки оподатковувати, і екологічні податки підіймати, і так далі. Тому в нас заплановано на четвер голосування за зміни в податковий кодекс, а пізніше, я так розумію, знову в ніч нам уряд пропонує йти розглядати бюджет, бо дуже-дуже хочеться їм отримати транш МВФ. Дуже зараз хвилює наших глядачів, безумовно, питання субсидій, да? Яка сума буде закладена у бюджеті на наступний рік. Поки що у першому читанні це було 55 мільярдів гривень. Чи буде ця сума збільшена, чи можна її збільшити? До речі, нагадаю про необхідність збільшення цієї суми, говорив сам президент. Ви знаєте, на думку депутатів самопомочі, 55 мільярдів, які на сьогоднішній день були закладені в бюджеті на субсидії, це є недостатньо. Поясню чому. Уряд постійно змінює правила нарахування субсидій. Спочатку на субсидіях було близько 50%, наприклад, там мешканців ОСББ чи якогось там будинку. Потім ми побачили, що внаслідок того, що уряд сказав, що до доходу сукупного рахується дохід всіх, хто прописаний в цій квартирі, начебто можна навіть не проживати, але просто бути прописаним, то багато людей втратили право на нарахування субсидій за цими новими урядовими правилами. Тепер уряд знову змінив ці правила і говорить, що якщо ви покажете документи, довідки, що люди справді не живуть, але прописані, то ми будемо їх дохід віднімати, і люди, начебто, знову отримають право на отримання субсидії. Відповідно, якщо ми врахуємо, що ціна на газ подорожчала на 23%, ціна на тепло, відповідно, теж подорожчала, і більша кількість людей, близько 7 мільйонів наших співгромадян, українців, будуть отримувати субсидії, то безумовно, що треба хоча б на 10 мільярдів цю суму збільшити. Інакше оці бігборди, які висять, що уряд всім роздасть субсидії, хто потребує, це просто тоді є відверта неправда. Дякую вам за цю розмову, Таня. Тетяна Острікова, народний депутат України, самопоміч, відповідала на мої питання. Дякую. Ще раз дякую.